мається на увазі всі перевірки, і сільські, і селищні, і міські ради, і суб'єкти господарювання, які займаються експлуатацією там, і збором твердих побутових відходів. За наслідками цих перевірок було складено 133 протоколи за рік. До адміністративної відповідальності було притягнуто 78 посадових відповідальних осіб за порушення вимог природоохоронного законодавства під час поводження з твердими побутовими відходами. Загальна площа, зайнята під полігонами в нас в області, сьогодні складає 107 гектарів. Під час перевірок природоохоронного законодавства у переважній більшості ці перевірки свідчать про відсутність належних заходів, вжитих органами, як органами місцевого самоврядування, чи суб'єктами господарювання, які здійснюють експлуатацію цих місць відведення відходів. Для всіх, в принципі, полігонів області характерні однакові порушення. Не забезпечується належна затримка таких фракцій відходів, що призводить там до засмічення. Не здійснюється роздільне збирання. Це неналежне ущільнення відходів і не в повній мірі пересипається, от пошарова ця ізоляція ґрунтом. Як правило, полігони в нас не оснащені системою збору та знешкодження фільтрату. Там, де він є, ну, в великій кількості утворюється фільтрація в нас на Хмельницькому полігоні.